У синьому куті рингу відпочиває Серхіо Гарсія Еррера, Мексика. Представляє місто Гвадалахара. 27 років. Вагова категорія понад 70 кілограм. Розпочав свої виступи на професійному ринзі. У 2019 році провів 12 поєдинків, має 7 перемог, з них 4 нокаутом і 5 поразок. Тренується під керівництвом Бенхаміна Барагана. Максим Молодан, Україна. Представляє чудове сонячне місто Одеса. Максиму 24 роки, представляє вагову категорію 69-900. Стартував як професійний боксер у 2023 році, провів 5 боїв. В усіх 5 переміг і в 4 із них нокаутами. Представляє Global Ukrainian Promotion тренер Максима Володимир Ходаковський. Thank you.
Бокс! Thank you.
Прямой боковой.
Thank you.
Ніта! Максим!